Вечір добрий. Це програма «Під абажуром». У студії автори ведучі Наталя Поляниця. За традицією вітаю і телеглядачів, і радіослухачів. Ми починаємо. Колись років так, напевно, 10 назад її називали «Хмельницькою зіронькою». Вона була така кучерява, така мила, дуже талановита дівчинка-співачка. Її запрошували на конкурси, її запрошували у концерти і місцевого значення, обласного, всеукраїнського. Нею цікавилася преса, її обожнювали глядачі, які потрапляли на її концерти і на її виступи. Але час ішов. Дівчинка змінилася, дівчинка виросла. Вона стала іншою, вона стала красунею. І от зараз якось так вийшло, що протягом якогось часу, причому достатньо довгого, вона якось випала з поля зору. І от мені було цікаво, як далі складалася її доля, яке в неї творче життя. І випадково рік тому на проєкті «Монологи війни» я її побачила в якості співачки, як учасницю цієї проєкту. І от згодом вже минув рік вона також була в цьому проєкті. І вирішила з нею поговорити і поцікавитися, чим же живе ця творча особистість. Чи взагалі є оте життя після такої дитячої популярності і яке воно у неї. Коротше кажучи, сьогодні у мене в гостях студентка Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремби, співачка Дарина Ільницька. Дарина Ільницька – співачка-музикантка, студентка третього курсу Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремби. Народилась 20 липня 2002 року в місті Хмельницькому. Закінчила 9 класів навчально-виховного комплексу номер 4 та Хмельницьку дитячу музичну школу номер 1 імені Миколи Мозгового по класу вокалу та фортепіано. Переможниця та лауреатка численних пісенних конкурсів, серед яких всеукраїнський телевізійний дитячий конкурс «Крок до зірок» та всеукраїнський музичний фестиваль «Червона рута 2019». Привіт, Даш. Доброго дня. Ну, тепер я бачу тебе під абажуром, зараз я тебе розпитаю. Дивися, чи часто ти згадуєш той період того дитинства, того солодкого дитинства, та? Тому що можна сказати, що воно у тебе було яскраве і в усіх розуміннях цього слова, та? От чи часто... Кольорове дуже було. Достатньо кольорове. Да. Згадую, але... Згадую з певною метою повчальною навіть для себе, що в мене було вдало у той період, що не вдало. Але, звичайно, згадуються лише приємні спогади, як ти стоїш на сцені, люди тобі аплодують, люди отримують задоволення від цього, і ти також отримуєш від цього задоволення. У тебе такі були завжди гарні костюми, да. Дуже була ти цікава. Дякую. Дівчинка і співачка, дійсно. Але бачиш, час змінюється, так? Зараз, ну, не можна сказати так, що тобою от цікавиться і преса, і глядачі хочуть бачити тебе на концерті. Що відбувається? Змінилася я. Змінилося як і суб'єктивний мій світ, так і навколишній. Приблизно в той час, коли розпочався Майдан, після того війна, зменшилася кількість розважальних заходів. І якось воно все пішло трішечки на спад. І це якраз був той період, коли я ставала доросліша. Коли закінчувалось те дитинство, безтурботне. І ти починаєш шукати щось нове в своїй творчості, щось нове для себе відкриваєш, тобто змінюєшся і ти як людина. І цей період був періодом становлення для мене. Я не розуміла на той момент, де я хочу знаходитися. Я знала, що я хочу бути музикантом, я хочу займатися музикою, але в якому місті, чи це в Хмельницькому, чи це в Києві, чи це, можливо, взагалі за кордонами України, я не знала. І тому в той період відбувалися пошуки мої і також, можливо, пошуки якогось власного стилю, власних особливостей, як і вокальних, так і на сцені, поведінкових. Тому... Тобто, ти так розумієш, що почався той період зрілості саме в творчості, да. Розуміння і пошуку саме себе, якою ти є. Да. Але, знаєш, я би хотіла, щоб ми все ж таки нагадали нашим глядачам тебе,
того періоду, щоб, можливо, хто підзабув, щоб вони згадали, що то була за дівчинка. Ну, давайте ми вам це покажемо. От, бачиш, так, як я і казала, миле абсолютно створіння, але, звичайно, ти вже інша, однозначно. Набагато. А скажи, а що от в той період саме, да, коли ти була дитиною, було найважче для тебе? Найважче? Я не знаю, напевно, мені завжди дуже важко даються ранішні підйоми. І коли, от я сьогодні згадувала, як ми їздили знімати ось цей кліп, ми його їздили в Карпати знімати, і... Найважче це, напевно, було встати для мене зранку. Ось це найважче. А від всього іншого я отримувала настільки велику кількість задоволення, що важко описати словами. І до цих пір, кожного разу, коли я знаходжуся перед камерами, на сцені, з мікрофоном, з моїм вірним другом, це, напевно, знову, це твоє, так? Це моє, так. Да. І вкотре я впевнююся, що це те, чим я хочу займатися в майбутньому. Це те, без чого я, ну, аж ніяк не можу бути. Ми поговоримо ще, де ти представляла Хмельниччину, на яких конкурсах. Та, тому що, не дивлячись на те, що якось ти трошечки, от я ж кажу, відійшла, випала з поля зору з загальної маси людей, але тим не менш твоє життя творче продовжується. Да, і так само і Червона Рута була. Ми повернемося зараз до цього. Давай все ж таки от до того періоду, коли ти кажеш, от почалося переосмислення якесь певне, та? І коли потрібно було обрати для себе вже ту дорогу, ти береш і вступаєш в Хмельницький музичний коледж. Так, і це для мене було настільки неочікувано і непередбачено, напевно, не тільки для мене, а для всієї моєї родини, для всього мого кола на той момент друзів. Адже я завжди розглядала Київ, столицю України, велике місто. Після 9 класу поїду обов'язково туди навчатися. Але якось в 9 класі, не знаю, щось змінилося, я думала залишитися до 11-го. Ну, отримати повну середню освіту, чого б ні. Після того, можливо, там, підівчити якусь мову іноземну і поїхати на навчання за кордон. Але на випуску з музичної школи до мене підходить моя улюблена вчителька сольфеджіо. І каже, що Кулакова Олена Валентинівна, да, я їй дуже вдячна за все, тому що вона мені дуже хорошу теоретичну базу дала. І вона підходить і каже, що вона настоює, щоб я вступала до Хмельницького музичного коледжу. А я його як варіант до вступу не розглядала взагалі ніяк. Ну, не хотіла я там навчатися. Але от тільки зараз... Я розумію, якою це було помилкою те, що я не хотіла навчатися в цьому закладі. Адже саме завдяки навчанню тут, завдяки тому, яких людей я зустріла в цьому закладі, я справді розумію, що це, напевно, період навчання в коледжі, це для мене, для моєї творчості буде дуже знаковим періодом. Тому що саме зараз відбувається становлення майбутньої Дарії Ільницької, яку, я сподіваюся, можна буде побачити на великих сценах. Даша, дивися. Ну, логічно було би, якби ти була послідовною. Тобто у тебе були достатньо непогані результати вокальний спів, сольний вокальний спів, естрадний і народний спів. Та, ти грала на фортепіано, на бандура. Та, от, здавалось би, що ти підеш от десь саме в цю дорогу. Тобто ти десь там, можливо, в майбутньому бачиш себе світовою зіркою і так далі. І от підеш цією дорогою. Але тим не менш в коледжі ти обираєш спеціальність яку?
Я ще обираю ще одну спеціальність – це викладач теоретичних дисциплін. Але вступала я туди ніяк не з метою майбутньому викладати. Просто... Тобі не вистачало теоретичних знань? Навпаки, в мене їх було занадто багато. І що, ти вирішила ділитися з педагогами? Ні, я вирішила їх ще більше. Я завжди прагну до чогось вищого. Мій викладач з вокалу Віктор Юрійович Бернацький сказав мені колись таку фразу з якогось вірша, я не пам'ятаю, з якого, я тягнувся до вищого до. І ця фраза вже в третій рік мене супроводжує, і це, напевно, моє життєве кредо. Я тягнулася до вищого до, справді. І якісь нові знання, які я впевнена, що я отримую і надалі отримуватиму на теоретичному відділі, вони мені в майбутньому дуже допоможуть. Uh-huh. Тому що це поглиблене вивчення сольфеджіо, це поглиблене вивчення гармонії. На четвертому курсі в нас буде поліфонія, ми спробуємо себе у ролі композиторів також. Це поглиблення вивчення як і світової музичної літератури, так і української музичної літератури. Тобто, ти набагато тонше і набагато глибше починаєш розбиратися в музиці. А для мене це, по-перше, воно дуже легко дається. От тобі дається? Дуже легко дається. І ну, це те, справді, від чого я отримую насолоду. Ти ці знання береш для себе, чи ти в майбутньому хочеш все ж таки ділитися цими знаннями? Поки що я їх беру для себе. Я не розглядаю варіант в майбутньому викладати сольфеджіо чи музичну літературу, але хто знає, як ляже життя. Життя наше дуже непередбачуване і всяке може бути. Тому... Моя мама казала, знання за плечима не носити. Да. Оце точно. Да. І... Сьогодні у мене в гостях під абажуром Дарина Ільницька, співачка і студентка Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремба. Якщо пригадуєте, колись в дитинстві от вона була такою цікавою співачкою, і дівчинка подорослішала, і мені цікаво, як вона бачить свій подальший шлях. Ми продовжуємо з тобою розмову. Я знаю, що ти досить серйозно і так ґрунтовно, в принципі, під час навчання в коледжі підійшла до такої теми, як українська автентика через призму джазу. Так. Чого тебе отак, знаєш, кидає з однієї сторони? Да. Я розумію, що це пошук, але тим не менше, який смак ти у тому знайшла? Дуже ви чітко підмітили те, що з ніби популярної музики на український джаз, і взагалі джаз, ніколи його до коледжу не виконувала, це справді щось нове. Чому саме український джаз? Минулого року, коли ми збиралися на конференцію з теоретиками у Вінницю, усі були в пошуках теми. І хтось брав творчість Бетховена, хтось творчість Баха, хтось брав творчість українських тобто такі, композиторів. По суті, безпрограшні варіанти. Да. Я вирішила щось взяти таке, що мені буде не тільки як теоретику корисне, а і як вокалісті. Я спілкувалася також зі своїм викладачем по вокалу Віктором Юровичем, і він мені порадив гурт «Млада» взяти. Я не чула їхніх пісень, але мене зацікавило таке поняття, як український джаз. Що це таке? Тому що ну, до цього в Хмельницькому я не чула, щоб хтось говорив про український джаз. Воно є, просто широко, може, так не подається. Не подається, так. І мене зацікавило і дуже підкупило те, що український джаз базується на українському фольклорі. Минулого року під час вивчення такого предмету, як фольклор, в один момент я просто зрозуміла, що це моє, що це рідне, це, як кажуть, код нашої української нації, і що я хочу, щоб, можливо, в майбутньому моїй творчості воно мене супроводжувало. І зараз, на даний момент, я хочу дізнатися якомога більше про це. Ти зараз пробуєш себе у цьому жанрі? Чи побачимо ми українську джазову співачку Дарину Ільницьку, скажімо, поки що на території, скажімо, Хмельницького, да, у нас ж, до речі, десь там влітку, здається, буде проходити джаз-фест. Чи буде там Дарина Ільницька? Планую бути, але поки що не з українським джазом.
Поки що з відомими, досить відомими джазовими стандартами. Дарина Ільницька, співачка і студентка музичного коледжу, сьогодні у мене в гостях. Ми зараз подивимося фрагмент один, та? Це фінальний відбір на «Червону руту», так, тогоріч. Хочу трохи твого співу почути. І продовжимо далі розмову. Так. Добре? Таким був твій виступ. Наскільки я знаю, «Червона рута» тогоріч було прослуховування десь 5 тисяч чоловік, і десь близько тисячі попали до фіналу. Так. І от, власне, тобі вдалося отримати другу премію в жанрі поп-музики «Червона рута» 2019, так? Так. Цікавість цього конкурсу музичного в тому, що там до розгляду беруться тільки ті твори, які раніше не звучали. Так, або пісні Івасюка у якійсь іншому аранжуванні, обробці, так, в якомусь новому, або ну неординарному навіть було, угу. Навіть таке було. У тебе є твої автори? Ти вже така, знаєш, сформована, в принципі, співачка, але в пошуку ще знаходишся, так? Чи ще знайшла, пошуку... чи знайшла вже ти своїх авторів? Я не можу сказати, що я їх знайшла. Але були люди, які допомогли мені у написанні пісень на «Червону руту». Одну написала я сама, слова і музика мої, а аранжування Віталія Бернацького. А дві інші пісні «Блюз» та «Чорна ріка» були написані за допомогою наших земляків із Хмельниччини вони. І за що там я Павло вдячна. Не читало, та, Віктор так, Відоменко. Так, Віктор Відоменко зараз працює у нас в коледжі. І, ну мені подобається те, що, знаєш, от не шукаємо десь геніїв деінде, так? Ні, шукаємо от, у нас на Хмельниччині. А вони є у нас, і достатньо так. Хороші музиканти, це направду, так. Точно. Якщо би ми ну, з тобою, наприклад, зговорили, власне, про проєкт «Монологи війни». Да? Угу. Ти двічі вже брала участь як співачка, але це не був концертний твій виступ, та? Це був такий жанр, зрима пісня, режисерське так. рішення, тобто театр в театрі. Так. От, певна така і пластичне рішення. Там. Чи це для тебе було нове, чи це для тебе було знайоме, чи ти щось з цього всього для себе, як для співачки, як для творчої одиниці, як для актриси, та? Почерпнула? Це для мене було нове, раніше не пробувала себе в такому жанрі, але дуже корисне. Наскільки зараз по-іншому ти дивишся на зміст пісні, на свою поведінку на сцені, на свої жести, на свою міміку. Це все Володимир Павловський да, сам працював. Да, дуже вдячна. Якщо йому є за це. Результат, це дуже добре. Так. І дуже важливо те, що прийшло усвідомлення для мене, як для співачки, тих речей, про які я тільки що говорила. І не лише цих. Після нещодавньої прем'єри «Монологи війни жінки» дуже важко було відійти останні, після цього декілька днів. І просто ми живемо собі в безтурботному житті. І ми знаємо, що робиться там на Сході, але наскільки саме після цього проєкту, після «Монологів жінок» прийшло усвідомлення те, що насправді там робиться, воно настільки якось сілося в мене в голові, що зараз дуже багато якихось ідей, можливо,
благодійних концертів. Почало в мене це все в голові, якби... Для кого, Даш? Для учасників АТО, для матерів, для жінок, для всіх, для дітей. Для всіх бажаючих, які могли б і мали би змогу прийти на концерти. Це могла би бути якась матеріальна допомога, але хотілося б справді допомогти піснею. Угу. Тому що кажуть, можливо, справді... в госпіталь. Подумай, можна. Можливо, да. Збереш пару дівчат і поїдете до хлопців. Вони дуже того потребують, дуже. Давай ми зараз послухаємо теж пісню з цього проєкту, «Дівчата», вона так і називається. Дівчата зрізають коси і туго шнурують берці. Їм щастя приснилось, здалося, кровить забинтоване серце. Дівчата пакують валізи, кладуть туди тугу і втому. Молитва, надійна віза, щоб ви повертались додому. Дівчата збирають сили і вже не рахують зморшки. Поспішно туди, де накрило, шепочуть, терпи ще трошки. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Ви такі класні з Наталкою в військовому одязі, взагалі супер. Да, цікавий проєкт, і дійсно він змінив нас багатьох, та, і відношення до цього. Я б хотіла ще повернутися в нашій розмові до автентичної української пісні, до фольклору. Чи їздила ти в експедиції? Так, завдяки теоретичному відділу в мене була нагода поїхати цього літа фольклорну експедицію до мене в село Ярмолинецький район. І мала змогу записати декілька пісень в живому виконанні бабусі. Своєї бабусі? Не своєї, сусідки в селі. Але також мала змогу записати одну пісню в виконанні моєї бабусі. Ти для себе відкрила щось в ній? Так. Да. Я ніколи навіть не могла і подумати, що вона справді має досить хороший голос. Тому що я перша в сім'ї музикант. До мене ніхто не співав, не грав ні на яких музичних інструментах, тому всі дуже дивуються, що як це ти, і перша в своїй родині, я кажу, отак от. І ти в бабусі почула, по суті, вперше, да, вперше. Ну саме, от, напевно, в такому більш широкому, бо, можливо, вона там десь підспівувала на колисково родинних. Колисково співала мені завжди з мамою і сестрі мої, але... Справді, щоб так в повний голос. А що ж, Даш, а от ти сказав колисково, та, ну, тут так, я запитання такого плану, от, можливо, колисково, а можливо, щось інше, саме та пісня, яка в родині найбільше її люблять, у твоєму виконанні, скажімо, є така? Є, ми з сестрою її любимо, в дитинстві нам її завжди як колисково співали. Вона була і як колисково? І як колисково, так, це жанр українського романсу, але... Виконували її нам як колисково, «При долині Кучкалини» – досить відома українська народна пісня, але чомусь саме вона, не знаю, мама з бабушкою почали її нам співати як колисково і так. Співай. Куплетик. При долині Кучкалини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Я ж хотіла тобі підспівати. Я теж люблю цю пісню, до речі. Даш, я дуже дякую тобі за участь під абажуром. Я хочу, щоб, не знаю, скільки там років мене, але не дуже багато, так? Щоб про тебе дійсно заговорила Україна, заговорив світ, а ми би казали, це наша хмельничанка. У нас є вже багато таких прикладів. Так. І якщо ти дійсно будеш наполегливо, якщо ти дійсно сформуєш саме свою дорогу, свій вектор, то я думаю, що у тебе все вийде. Дякую, дуже, мені дуже приємно вам за цю зустріч. І мені також.
Дякую. Дякую також нашим глядачам і нашим радіослухачам. З нами сьогодні була співачка, студентка Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремби Дарина Ільницька. І з вами була я, автор і ведуча Наталя Паляниця. На цьому ми з вами прощаємось. Побачимося, почуємося.